Компенсації за житло нардепам-мільйонерам. По 460 гривень на добу отримують українські парламентарі, які проживають поза межами столиці. Таких у Верховній Раді 119. Тож за минулий рік з держбюджету на це витратили приблизно 167 тисяч гривень. Навіщо депутатам, які мають мільйони готівкою, додаткові гроші на житло і як вони їх витрачають, дізнавалася Вікторія Рощина. Згідно із законом України про статус народного депутата, право на компенсацію мають обранці, котрі проживають на відстані у понад 30 кілометрів від столиці. Список нардепів, які отримують такі компенсації, повинен щомісяця оприлюднюватись на сайті Верховної Ради. Торік 119 народних депутатів отримували компенсації по 460 гривень на добу. Нині вони задекларували щонайменше мільйон гривень грошових активів кожен. Очолив список позафракційний Вадим Нестеренко, який зазначив у своїй електронній декларації 206 мільйонів гривень. Розповідає, свого житла у Києві немає. У мене немає житла, я проживаю. Основне моє місце проживання – це на мій округ, на Московський район, село Миколаївка. Крім значної суми готівки і будинку 122 квадратних метри, нардеп задекларував дві земельні ділянки у тій же Миколаївці на Дніпропетровщині загальною площею 3739 квадратних метри, а також квартиру, до речі, у Києві, зареєстровану на ім'я Нестеренко Тамари Іванівни, площею 143 квадрати. Тож на запитання, навіщо він користується компенсацією за наймане житло, політик каже. Принцип, по якому я дію, це максимальну кількість коштів, які можна отримати з державного бюджету. Я отримую зарплату також з державного бюджету, як держслужбовця. Я намагаюся ці всі кошти отримати та передати їх людям на території мого виборчого округу. Нічого в цьому зазорного я не бачу. Близький товариш Нестеренка, також представник Дніпропетровщини Олександр Вілкул, посів друге місце. Вілкул у своїй електронній декларації зазначив 190 мільйонів гривень. Зокрема, на банківських рахунках зберігає понад 5,5 мільйонів гривень. А от його дружина – понад 3 мільйони доларів, 190 тисяч гривень та майже 750 євро. Готівки у самого депутата – 300 тисяч гривень, 310 тисяч євро та понад 600 тисяч доларів. У дружини більше мільйона доларів та близько 2 мільйонів євро. Родина Вілкул має і нерухомість. На дружину записана квартира в Кривому Розі, а на батька мера цього міста – велика квартира у Дніпрі. А також Вілкули обзавелися 11 нежитловими приміщеннями в Кам'янському, Кривому Розі та Дніпрі. Та на запитання, навіщо йому грошова компенсація, каже, гроші на руки він не отримує, користується лише номером у державному готелі «Національний», який оплачує Верховна Рада. Цих грошей ніколи не було. Це не гроші, це номер в державній гостиниці. Надоїли маніпуляції ці, тому, мабуть, буду відказуватися від номера, хоча це звичайна практика. Там Парубій так робить, Березюк так робить. Так роблять всі інагородні депутати. У тих, у кого немає житла в Києві. Найдешевший номер у цьому готелі коштує 1790 гривень за добу, тож у місяць це 53 тисячі 700 гривень, а за рік – 651 тисяча 560 гривень. Деякі інші нардепи, які отримують щомісячну компенсацію, задекларували житло, яке належить їм чи близьким родичам біля Києва. Приміром, батько Руслана Демчака, депутата від БПП, володіє будинком у 377 квадратних метрів у селищі Крюківщина. Депутат також розповідає, що компенсацію на руки не отримує. Це компенсація не мінімум руки, а перераховує Верховна Рада на державне підприємство «Готель Київ». У готелі «Київ» за мною зареєстрований номер, буває, там не чую, там мене там ходять, я можу там перетягнутися, шалі летить. Найдешевший номер у готелі «Київ»? 805 гривень. Та у довідкові кажуть, мало хто з нардепів користується економ-номерами, в основному на півлюкси, оренда яких коштує 1456 гривень за добу, за місяць 43 тисячі 680 гривень і за рік 529 тисяч 984 гривні. Зловживання з боку депутатів мають каратися законом, вважає юрист Ярослав Кравець. У разі, якщо в подальшому з'ясується, хоча я це не дуже вірю. З'ясується, що народні обранці зловживали своїм правом на отримання оцих компенсацій. З'ясується наявність в них іншого житла. І саме це буде підставою для притягнення їх до відповідальності, включаючи кримінальну відповідальність за фактичну підробку документів, яка призвела до втрат. Відповідно, з них ці кошти будуть стягнуті. Директор Національного антикорупційного бюро обіцяє до вівторка розглянути дане питання. Він не виключає кримінальних проваджень, якщо будуть виявлені порушення закону. Досить дивно дивитися, що 119 депутатів, які декларують мільйони готівки, отримують при цьому компенсацію на житло. Ну, тобто є такі речі, які не можуть не обурювати, і, звичайно, що ми не можемо стояти осторонь цього процесу.
Для порівняння, компенсація на житло працюючого переселенця складає 420 гривень, безробітного – 880 гривень. Тож у Комітеті виборців України кажуть, після повноцінного запуску системи електронного декларування депутатські компенсації слід переглянути та скасувати. Вікторія Рощина, Олексій Трушин, Вадим Тимофєєв, Юрій Анісімов. Новини на Першому.